Зареєструвалось 80 учасників. Обмежень в музичних стилях не передбачено. Ріана приїхала на конкурс з Молдови. Дівчина 2 роки займається фортепіано в республіканському ліцеї-інтернаті імені Сергія Рахманінова. Місто Кишинів. Для мене честь грати на цьому конкурсі. Для мене честь грати на цьому конкурсі. Я вже виступала на багатьох конкурсах і мені дуже подобається грати на конкурсах. Я займаюся вже 2 роки як. Ну, є трішки складного. Я граю арію з дзвониками та італійську польку Рахманінова. Оцінювали гру учасників 4 члени журі. Ви знаєте, ми дуже раді бути присутніми на конкурсі в іншій країні. По яких критеріях? Ви знаєте, завжди перш за все звертаєш увагу на емоційний бік дитини, як вона тримається на сцені, як вона виконує, як вона виносить те, що вона зрозуміла. Шопен, Бах, Моцарт, сучасні композиції, вальс, менуети, сонати тощо. Рівень підготовки музикантів різниця. Я готувався добре. Я буду грати старовинну французьку пісеньку і мінует. Учасники грали сольно та дуетами. Складність в тому, що треба відповідати не тільки за себе, а одразу за двох. Складність в тому, якщо можна підвести іншу людину, але зазвичай такого не відбувається. Ну і ще в тому, що один має іноді звучати яскравіше, а інший тихіше, і доповнювати один одного треба, щоб все звучало як треба. Організатори працюють над тим, щоб фестиваль «Лиманські зорі» отримав статус міжнародного. Цей конкурс започаткували в 2015 році. Цьогоріч для переможців підготували особливі подарунки. Член журі Світлана Котельник із Молдови з Кишинєва. Найкоштовніший подарунок для організаторів фестивалю – це запрошення на міжнародний конкурс до Румунії. І наші українські виконавці з Кропивницького, Одеси, Херсону, Миколаєва і інших міст з областей. Хто буде кращим, того ми відправимо представляти Україну. Ну, хотілося б, щоб і Миколаїв увійшов туди. Наступний етап багатожанрового конкурсу «Лиманські зорі» відбудеться 13 квітня. Учасники змагатимуться у хореографічному мистецтві. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини.